було на 19 число, потім після зустрічі представників малого бізнесу в мерії вирішили перенести на 16 число. 12 числа ми анонсували, що буде перенесено з 19 числа на 16 зібрання підприємців, щоб щонайкраще 16 числа закінчувався термін дії карантину, об'явлений комісією на чолі з Синьогубовим. Але от ми 12-го анонсували, а 13-го срочно зібралась комісія. І були червону зону з 15-го. Я вважаю, що це було зроблено для того, щоб завадити нам відстоювати свої права, у змозі відстояти свої права як підприємців на життя, на соціальний захист, на підприємницьку діяльність. Тому ми сьогодні загальних зборів не будемо, ми хотіли їх провести протокольно, офіційно. Оскільки це заборонено, ми не будемо проводити загальні збори. Зараз інформуємо, але згідно 10-ї статті Конвенції захисту прав людини, 34-ї статті Конституції, ми маємо право висловити свою думку і оповідомити її. Тому сьогодні ми повідомимо, що ми зараз оберемо законний інший спосіб для того, щоб в подальшому відстоювати свої права. Це буде, може, онлайн, який-то зараз ми оголосимо.